зв'язки і зв'язки. Пауліньо, правий півзахисник, тому що немає Караваєва. Тут Микола Морозюк із м'ячем низом віддає на Бесєдіна! Ну а тут 2-1. Або 1-2, правильно казати. І Бесєдін так само забиває у другому матчі поспіль. Востаннє він забивав Шахтарю. Ось там на 90+, так? Так само, як і Бонавентура, другий матч поспіль. Бесєдін, така нова знахідка, буду казати так. Ну як знахідка? Знахідка на території бази київського «Динамо». Вихованець забиває. Мураєса немає. І на даний момент Бесєдін робить так, щоб не дуже і важко було без Мураєса, скажу так, між двох центральних захисників. На випередження. До речі, якщо це не автогол. І знову сніг. Ще раз давайте дивитись. Все ж таки, мені здається, що Бесєдін. 2-1.